Хочу повідомити, що урядом було внесено законопроект реєстраційний номер 2697 щодо поліпшення умов ведення бізнесу, сприяння бізнес-клімату. Цей законопроект вже внесений в парламент в четверте. На жаль, окремі фракції, окремі депутати висловлювали абсолютно необґрунтовані, безпідставні застереження до цього законопроекту. І цей законопроект вноситься урядом вже четверте. І, на жаль, він був включений на цьому тижні, але, незважаючи на те, що наполяганням фракції «Народний фронт», він незрозумілих причин не включений до порядку денного сьогоднішнього засідання і фактично зривається можливість його голосування.